Он такой... Учитель подарил такую штуку. Смотри, чипсы. Сухарики. Дивіться, як гарно тепер Олені в нас тут. Він уже йому якби тільки розвалить. Подарили, то треба гратися, а не роз... Глянь! Чекаємо гостей. Висок, погнали. Ого. Добрий ранок, у нас такий мороз. О, ще вітер. О. А що, сніг ще був? Ого! Така холодрига. А казали, блін, буде попускати. Ого! Ого! Ви що? Дуже холодно. Дуже холодно. Не нравиться. Тут Миколайчик прийшов. Вау! Тобі зараз понадобиться ця штучка. А на що вона взагалі? Ну я бачу, що це піднос. Ні. А що це? Тут, коротше, Коля тобі служить. Ага. Коля тобі служить і получиться отак. Поняла? Ага. На такі. Ага. Я поняла. Загризки. О, глянь, що? О, Боже, і баді є. А баді не будемо давати, як прийдете. Дякую велике. Так, я тоді сподіваюся. А, ну так, да, десь потім, ну. Все, ми пішли. Десь на 6 орієнтуйтесь. Так. Дякую велике. Фух, ми привізли до хати. Нам треба весь розбиратися, підтроїти на стіл трохи, трошечки поприбирати. Учителька подарила таку штуку на стіл зараз, таку тарілку, лопатку. Дякую. О, ще з резиночкою такою для дитинки. Два Миколайка. І для бодіка, але для бодіка я тут її принеси потім. От нам треба зараз зібрати ліжко. Що ми тут зробили? Зложили диван. Стіл поставили. Вірніше, це два маленьких туристичних столика. Така квартира велика у нас. Це речі, які ми будемо тягати, напевно. Така квартира в нас велика вийшла. Клас. Добре, я пішла збиратися. Вірніше, я прийшла, зараз буду рихтувати щось на стола, а потім піду збиратися, сушитися. Бо так видається, що часу багато, але треба мені хоч гігієнічний ще зробити, бо я зняла собі нігті, бо ужас уже. Поставили такі. Трішечки закусочки. О, гарячі є ще, у нас будуть ще криліця і картошка фрі. І тут я зробила, зараз вам покажу таку нарізочку і йду збиратися, бо треба. Ось Марина нам подарувала таку штуку. Дивіться, прикольно, що вона крутиться. Ось сюди ще я кину помідорки в чері. От, зробила таку тарілочку. Дуже зручно, що вона подвійна. А цей тут уже ж місця собі не знаходить, да? Я сушу голову і збираюся, а потім продовжу далі. Мені ще треба вигрузити влог. Наш стіл такий невеличкий. Баді! Зай, злазь! Баді! І тут ще буде три величезних піци, будуть фритки, будуть крильця. Дивіться, я вже зібралася. Такий у мене лук-лучок нарядчик сьогодні. І що, в мене є півгодинки, щоб вигрузити влог. Да. Я тут шикуюся, щоб потім мені торта не нарізати, зараз нарізаю. Коля такий каже, прикольна та штука, да? У нас там... Що там робиться? Фритки. Фритки печуться, так. Да. Тому ми тут готуємося, поки є час, я тут підготовляю ще тортець. І все, чекаємо гості, в принципі. Ми вже готові. Тут крильця ще додавилися. Тут і там. Чекаємо гостей. В принципі, ми все встигли. Класно. Якраз.
якраз я вже така червоненька, бо тут на кухні лажу. Ще нічого не пила, а вже так трішки почервоніла. Дивіться, який тут фон у нас. Ой, Баді. Оля вгадав. О, у тебе трошки червона помагала. Здрасте, Баді. А, ви без Тьоми. Близького найліпшого. Щастя, здоров'я, успіхів, удачі. Щоб всі мечти збувалися. А то в придачу. Капець, здрасте. Бай. Давай розпаковку, мені так не треба. Пішли туди в зал. Баді, Баді, Боля, ти чуєш, що там вже щось тобі теж принесли? Ай-яй-яй, Бадіку, що там? Ой, що там Баді принесли? Ой, Боже, Боже, Боже. Глянь, дама в шубці. Що мені гузді кожен раз? Це ніже. Що це таке? Давай, розпаковку, що там? Клас! А, розпаковано, а зелений стиль не покидає. Ні. О! Господи, Баді! Ну так, зелений стиль не покидає. Що ти все зелений? Для жінок. Що? А за Баді нема нічого. Ні, Коля, там тільки привітання. Коля, там тільки надпись. Ага. Посчитав? Посчитав. А, там каса. Гроші, дякую. А я думала, це, я думала, там щось таке. Що можна подарити чоловіку, бо того все їсть. Звісно, вже головний подарочок ось. Ну все. Рафаелка сюди. Був і слабін, кажу так, був. Блін, тепер мені касу треба видавати. Так, беремо. Ви знаєте, яка тусовка сьогодні в городі? Я вже там все закінчилася. А на стандарті? Ще стандартні. Плаття, гляньте, яка елегантська дама. Викидається вже. А, він виплює, диви. Ну він уже йому якби тільки розвалить. Подарили, то треба гратися, а не розвалювати говно. Диви, що робить. О Боже, чаве. Але тут все така квартира, кажеться, здорова. Я кажу, Колі, нам тут якби ще одну кімнатку і може бути. Так, покажу для вас, бо чоловік ще... О, як гарно тут оцей відкривається. Гляньте, яка коробка. Дуже гарна. Вау! Вау! Ой. Вау, ну дуже гарно. Дякую. Так, цю коробку треба ж використовувати якось. А ну, потягни вниз. Дуже гарно. Оп. Ну що, погнали? Миколай. За твої 16, що ли? Да ні, вже ж не 16. Чи за 20? Вже 21. Вже алкоголь вже продають. Здрасте. Що ви стоїте? А, він жде Аліну. Глянь, здрасте. Не знаю, здрасте. Як там Аліна, але я... Я так понял, що ви в Оштані порті стояли. Мокрі. Срака замерзла. Все під'їхала. День добрий. Денькує. Зараз. Добре, окей. Візьміть тут соус, зараз знаходимо. А мені платить, так? Да? Добре, чекай. Що тут перша? Перша таку, як ми недавно замовляли. Так. О, зеленуха. А тут? Ого. Якась із соняхами. Так, хто тут іде? Глянь, без сина прийшли, а ми ставили, що з сином. Здрасте. То одмикуваємо. Ого, дякуємо.
це? Дякую. Нічого собі, це бадіше. То треба йди йому отдай, він на цьому. У нього сьогодні скільки іграшок. Глянь, що я... Держи, то я піду, привіт. Кажи, де ти курдупелька? Стой, бо зараз бігає. А, він ще не защеплений. Баді, я думала, ти познайомишся сьогодні. Ні, баді, ти туди не йдеш, ти туди грайся. Ігор, виходь акуратно, щоб він не цей. Зай, що там, іграшка нова, да? Дивись, ой, гамбургер який. Ой, це і гамбургер. Давай, Коля. Ой, всього-всього-всього. І багато-багато-багато. Ура! Ігор казав, що будеш каву піти. Потім уже й каву. Воділа, бляха. Нікому тьоту. У піці скатило. Скатило піца. Зелені швіль нас не покидав. Розпаковка, що ж нам Миколайчик приніс? Глянь усі. Ну не буде такої інтерії, як Яценка, звісно. А, воно не є з якоїсь сторони, що видно, що там? Є. Є? Так. Ви ще її значно не будуть. З цієї сторони. Глянь! Глянь ялинку. Капець, давайте включати. Давайте. Клас. Ялинку тепер буде не тільки... А немає цієї? Тепер баті буде в тих самих. І їхать. Ти що, ну це вже було не очікувано. Так, це було вже не очікувано. Ого, які вони здорові. Капець. Коля, я буду тебе в цих санях катати тепер. Клас! Якраз з сьогоднішнього дня почнеш. Коля, ну потримай коробку. Клас! Капець, які вони здорові! Баді, ти сам ще кошти робиш. А де? Як його треба стояти? Капець, ну прикольно. Дякую, надо тут надо ножниці, напевно. А у тебе є там розетка, куди вхопати? Так. Боже, капець. Це теж треба знімати. Знімайте того богера, щоб... Ура! Горить! Палає! Горить, світиться. Ой, браво! Дивіться, як гарно. Тепер олені в нас тут. А в тебе як страх головно зажимав? Вообще, ну дуже гарно. Клас. Ти що? Да, гарно. Ми маємо для вас дуже скромний подарок. Але подарок той такий, знаєте, з подвоха. Щоб ви не втрачали. Ніколи не втрачали це. А чого ти взяв його? Щоб навики завжди у вас накопичували. Ну так, Яценко, то дівчині Аліні віддай. Щоб навики не втрачалися. Аліна з Яценками принесли такі чіпси. Це не чіпси, це сухарі. Так, мама з папою. Дивіться, які сухарі треба, щоб ви знайшли і нам передали. 21, а у мене скільки осталося? 15 тебе вже є. Осталося. 15 є. А, 15 вже забрали. Як набереш 21, забрали. Це на вагу. Ні, в них їх набираєш. На вагу, можна купити. Забираєш. Аліна, а скільки коштують на вагу? Буду 5 пункти. Ха! Десь уже так? Дуже смачно. У нас тут дуже голосно. Це не марки, що ж? То вона зараз яка популярна. Випустили тільки, то, звісно. Так, батьки бавляться, коли у них дитина, то вони бавляться так і з псом, дивіться. Ой, так люблять батіка більше, вже слюні не мішають. Ті хоче чупа-чупси, тут бігає, колдується над Аліною. Так, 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 ага. Бач.
Так, ты вмеешь и так. Так, давай, Таня. Да? Ну что ты мне дала? Габри, от неси на кухню положи. Влада є, Влада. Що, дякую, що прийшли? Я щось забув. А Ліна вже пішла. Спускаємося, я зараз доживу. Дякую, що прийшли. До завтра. А що ще треба тобі? Тобі лежать на кухні. Що тобі, цигарки? Наверно, так, чи нема? Є, оце? Ні, тоненьке і... А, є. Оце? Так. Є. Бачиш? Може, ти чарку? Чарку хочеш, не хочеш. Чарку хочеш. Все, пока. Вам дякую, нам баранчики йдуть додому. Гостинців набрали, да. З гостинцями прийшли, з гостинцями пішли. Ну так взагалі ти в гостях додому. Може вам ще піця додому дати? На роботу маєте що взяти? Я йду, кажу, вас пан брат. Дякую. Дякую вам, приходьте ще. Приходьте ще. Ого, аж так довго. Ну добре. Так, задай спокій. Зараз злати, так. Ну так, щоб у новому году зустрітись, дай Боже. Добре. Ну, ти щось здається, купила сандар. Баріна, дивіться, робить. А що він робить? Вам спасибо нам. Все, спасибо, що прийшли. Спасибо, що пішли. Спасибо, що у гості. Да. Спасибо, що прийшли. Та спасибо вам. Все, пока. До побачення. До побачення. На созвоні. Все, покеда. Дякую за перегляд. Поставили вподобайку, напишіть приємний коментар і до зустрічі в наступних вологах.